Чого боїшся ти? Невже своїх ілюзій? Вогню боїшся, а ще також диму. Які страхи тримають у напрузі? Може, коли у собі згадуєш дитину? В капкан думок потрапиш мимоволі, коли задумаєшся лиш тільки про одне. Мільйон думок розсипляться по столу, в ніяку тару не вмістити оте все. Чого втікаєш від питань про наболіле? Щось дожене чекатиме вже там. Лице не витирай, якщо вже спітніле. Хтось нагло ходить по твоїм слідам. Не озирайся, навіть коли бачиш тіні. Це твої спогади тримаються плеча. Не вір тому, хто відкриває цілі. Розплющуй очі, все мене, тобі пора.